В апеляційному суді Дніпропетровської області призначили додаткову експертизу по справі генерала Віктора Назарова. Нагадаємо, на засіданні 27 листопада 2017 року колегія суддів відмовила Назарову та його захисту у призначенні повторної експертизи через відсутність підстав у її проведенні. Сьогодні, як ви чули, були отримані судом відповідні заяви свідків, які теж в своїх свідченнях, в своїх цих заявах зазначають, що є там серйозні речі, які також вступають в протиріччя з висновками експертизи. Тобто, я так думаю, що у суда з'явились підстави для повернення до питання проводити додаткової експертизи. З'явилось клопотання від свідків, що вони буцімто були не зовсім вірно допитані і чи їх покази були чогось викривлені в вироку. Там було 5 свідків, однак жоден з них не виявив бажання, щоб вони були допитані в якості свідків, і також такого не було в зазначеному апеляційній скарзі. Це клопотання судом було відмовлене, задоволене клопотання. В подальшому суд по своїй ініціативі повернувся до відносно експертизи, тому що дійсно в матеріалах кримінального провадження є експертиза, яка не зовсім відповідає на ті запитання, які хотілося б з'ясувати суду. За рішенням колегії суддів апеляційного суду Дніпропетровської області експертизу проводитимуть в Київському науковому інституті судових експертиз. Її проводитимуть з приводу умов направлення та перевезення з аеродрому Дніпропетровськ до аеродрому Луганськ літаком Іл-76 зведеної парашутно-десантної роти. Строки проведення такої експертизи судді не зазначають. Розгляд кримінального провадження відкласти на час проведення експертизи та надходження до суду висновків експертів. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення, скарженням не підлягає. Нагадаємо, 14 червня 2014 року літак Іл-76 збили на підльоті до Луганського аеропорту. Тоді загинули 40 десантників та 9 членів екіпажу. 27 березня 2017 року Павлоградський міськрайонний суд Дніпропетровської області визнав генерал-майора Назарова винним у справі про збиття Іл-76 і призначив йому покарання у вигляді 7 років позбавлення волі. Вікторія Журавель, Артем Коваленко, новини 51.